Всім привіт на каналі TimurDancyTV. Сьогодні ми почнемо читати для вас книжку «Щоденник Слабака», частина 6. Ну, як ви знаєте, я вже читала книжку частина 3 і 4. Ні, я вам читала першу, другу і третю частину. Але поки що немає четвертої і п'ятої, тому я вам буду читати шосту. Ну що, поїхали. Люди здебільшого з нетерпінням очікують на свята, але мені період між Днем Подяки та Різдвом просто капітально псує нерви. Якщо пропуститись помилки в перші 11 місяців року, це дрібниці. Так ви щось утнути на свята, за це доведеться поплатитись. Надто вже важко впродовж місяця бути чимним. Насправді моя стеля – це 6-7 днів поспіль. Тож я був би радий, коли День Подяки принесло так, щоб він був за тиждень до Різдва. Дітям із родин, де не святкують Різдво, пощастило, бо їм у цю пору року не доводиться нервувати щоразу, як вони роблять щось не так. У мене, власне, є кілька друзів з цієї категорії, які, на мою думку, поводяться зараз як ніколи кепсько, просто тому, що можуть. Насправді ж мене змушує нервувати вся ця подорожка з Сантою, те, що він може бачити людину, коли вона спить, я знаю, коли вона не спить, мене реально лякає. Тож я почав лягати в ліжку в спортивних штанях, бо мені зовсім не хочеться потрапляти Санті на очі у спідній білизні. Та я все одно не впевнений, що Санта є час наглядати за людиною 24 години на добу, гадаю, що він може подивитися на кожну дитину хіба що кілька секунд, раз чи двічі на рік, а з моїм щастям це стається у найбільш незвичні моменти. Якщо Санта дійсно бачить усе, що робить людина, то я, можливо, у халепі, тож коли я пишу Санті, то не кажу, чого хочу на Різдво і таке інше. У своїх листах я змальовую себе у якнайкращому світлі. Любий Санто, я не кидав кислицею в кута місіс Тейлор, хоча так і могло вийти здалеку. З повагою, Греф Гефлі. А ще є такий собі перелік нечимних і чимних діточок, про які завжди говорять. Почути про нього можна, але побачити його насправді ніколи не вдається, тож дорослі можуть казати будь-якої мить на власний розсуд, де ти там записаний. І в цьому, здається, щось просто не так. Якщо ти допоможеш мені з цими продуктами, тобі якраз вистачить, аби потрапити до сатаного списку чимних діточок. Я трохи замислююсь, наскільки цей список взагалі точний. Є такий малий на ім'я Джаред Пайл, який живе на одній зі мною вулиці, і вже хто-хто, він точно заслуговує на запис у перелік нечимних діточок, але минулого року йому на Різдво подарував красивий мотоцикл, тому навіть не питайте мене, що Санта думав про цього хлопчину. До того ж, мені доводиться хвилюватися не лише через Санту. Минулого року, перебираючи якісь старі коробки, мама знайшла саморобну ляльку свого дитинства. Мама казала, що ця лялька – розвідник Санти, що його робота – стежити, як поводяться діти, а тоді доповідати Санті на північному полюсі. Я від цієї ідеї не в захваті. По-перше, я вважаю, що людина має право на усамітнення у власній домівці, а по-друге, розвідник Санти страшенно мене лякає. Я насправді не вірю в думку про те, ніби ця лялька зливає інформацію Санті, але про всяк випадок намагаюся бути дуже-дуже хорошим, коли опиняюся в одній кімнаті з розвідником Санти. Можна приберу тарілки за всіма? Ох, як чимно з твого боку. Та це, мабуть, все одно не має значення, тому що мій старший брат Родерик постійно зливає розвідникові Санті компромат на мене. Я Грег Гефлі взяв із материнного гаманця банкноту $20.
Щоранку, коли я прокидаюся, розвідник Санти опиняється на новому місці, що, як я здогадуюсь, має доводити, що він за ніч побував на північному полюсі. Попри це, я починаю замислювати, чи не перебуває його насправді Родрік. Ну от і все. Ми прочитали першу частину місяця листопада. В наступній серії нас чекає друга частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур Денис ТВ. До побачення!